Донецька митниця готова здати в оренду Краматорській міськраді своє приміщення, яке не використовують 11 років. Про це нашому каналу розповів секретар Краматорської міської ради Денис Ошурко. Зараз будівля є власністю Державної фіскальної служби України та знаходиться на балансі митниці Донеччини, через що комунальники міста не можуть ані відремонтувати її, ані прибрати там сміття. Як живеться містянам по сусідству з цією двоповерхівкою та хто несе відповідальність за її стан, дізнавалися наші журналісти. Розбиті шибки та сміття. Так виглядає будівля Донецької митниці на вулиці Лікарняна, 13 у Краматорську. Наразі доступ сюди вільний. На цьому аматорському відео видно, як тут гуляють діти і не тільки. В цьому домі наркомани, всі бомжі тут ночують, по десятку собак, день і ніч гавкають. Ні днем, ні ночі від них покою немає. Школьники йдуть із школи, такі, ну, старшокласники, всі туди. Покурили, що вони там, не знаємо. Ну, коротше, нас дуже безпокоїть, ота посадочка, що возле нього. Ми просто от боїмося. От сидимо тут вечором, думаю, зараз з окна бросять по башки щось. З 2008 року будівля не використовується. Вона є державною власністю та знаходиться на балансі Донецької митниці. Процес передачі її в комунальну власність Краматорська триває 2 роки. З цього приводу ми ведемо перемовини ще з 2017 року, і 26 квітня Краматорської міської ради було прийнято рішення про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у комунальну власність територіальної громади міста Краматорська двоповерхової адміністративної будівлі митниці. Наразі, декілька днів тому, ми отримали листа, в якому вказано, що цю будівлю Донецька митниця нам готова віддати на умовах оренди. Це відповідь за підписом начальника Донецької митниці ДФС Сергія Пасюка на інформаційний запит наших журналістів. У ньому, зокрема, йдеться, що їхній структурі будівля не потрібна. Вони згодні здати її у оренду. Щодо безоплатної передачі у комунальну власність, міста написано. Далі дослівно. Станом на теперішній час власником вирішується питання щодо подальшого призначення двоповерхової адмінбудівлі. Міська рада виконує всі покладені на неї обов'язки, що стосується прибирання території біля будівлі митниці, але ж можемо діяти тільки в рамках законодавства. Всередину, якщо ж будівля знаходиться на балансі Донецької митниці, ми не маємо права заходити всередину. Якщо мова йде про державне майно, закон про управління державним майном передбачає більш детально права та обов'язки управителі, в веденні яких знаходиться дане майно. Тобто таким чином балансоутримувач або та організація, та установа, то профільне міністерство, до компетенції, до ведення якого належить відповідна будівля, повинна здійснювати заходи щодо його утримання. Саме обідно, що у нас переселенців багато. Ну, віддали б дом. Тобто криша хороша, фундамент є. Окна, в принципі, ну, некоторі рами, може, і поставити треба, щоб люди жили. От. Ну, вирізали кабель, я бачив, прямо вирили канаву і витащили кабелі. Жуть. Якщо це не можна, то тоді треба все закрити щитами хоча б і навести порядок вокруг. Чи міська рада орендуватиме це приміщення у митників, остаточного рішення поки немає, сказав секретар міськради Денис Ошурко. Вікторія Левчук, Євгеній Янько. Новини на UA Донбас.